Квартира у п'ятиповерхівці по вулиці Першотравневій, 101, зайнялася о 5 ранку. Мешканка цього будинку Валентина розповідає, дихати було неможливо, весь під'їзд затягнуло димом. А власник квартири залишив оселю одразу після того, як полум'я почало розповсюджуватись, та досі не повернувся. Я проснулась, нічого не пойму, що случилось. Потім слышим, кричить дверями гум. І орет он не своїм голосом. Може, горіло вже, іспугався. А і все, і побіжав. А тут почало горіти. І люди, Аня прибіжала і кричить мені: тетя Валя принесла малого, тетя Валя, нате малого, бо задихнеться в хаті. У квартирі мешкає 49-річний чоловік, який, за словами сусідів, має проблеми зі здоров'ям. Після смерті матері він вже рік збирає та приносить додому сміття, а також заважає жителям п'ятиповерхівки, лякає дітей та лається. Мешканці будинку неодноразово зверталися до різних інстанцій та навіть до суду, проте врегулювати ситуацію поки не вдалося. Мать могла раніше і визвати з психіатрической больницы скорую, могла вызвать его туда на лечение. Он пролечивался, более-менее был такой, нормальный. А вот год он, получается, уже не получает должного лечения. У нас есть все письма, что так и так человек ведет антисоциальный образ жизни. И обращались в полицию, в исполком. За словами пожежників, полум'я знищило майже все майно у помешканні чоловіка. Також рятувальники зазначили, розповсюдження вогню стримали металеві двері у квартирі. У іншому випадку постраждали би оселі сусідів. Площа пожежі була приблизно 15 квадратних метрів. Пожежа відбувалася у житловій кімнаті квартири на 4-му поверсі 5-поверхового будинку. Значить, пожежі знищено речі та меблі. Мешканці п'ятиповерхівки припускають, що власник квартири сам спровокував підпал, оскільки у помешканні через борги немає електроенергії. Наразі причину загоряння встановлюють правоохоронці.